На захист книгозбірні громадські активісти та письменники влаштували акцію проти переїзду обласної юнацької бібліотеки у нове приміщення. Перед сесією облради вони зібралися під стінами адмінбудівлі. Все тому, що підприємство «Іфренд», засновником якого є нардеп від «Слуги народу» Роман Мулик, ініціювало обмін приміщень. Замість будівлі на вулиці Незалежності, 12, де знаходиться бібліотека і науково-методичний центр культури і туризму, пропонує закладам культури будинок на Південному бульварі. Варі 22. Втім, мітингарі категорично проти. Зараз ми пропонуємо перенести бібліотеку в приміщення секонд-хенду, а завтра що? Будемо переміщати філармонію, театр. Ну, як на мене, насправді це є речі небезпечні, власне, таке маніпулювання культурою, тому що культура, мистецтво – це те, що саме себе дуже важко відстоює. Тобто потребує захисту держави. Туди, де пропонують переселити, ну це десь така буде десь повільне вмирання бібліотеки, а потім знову піднімуть питання, а от люди не ходять, а от люди не читають. У порядку денному сесії обласної ради питання обміну приміщень не було. Проти його розгляду депутати виступили ще під час засідання комісії, адже попередньо оглянули будівлю на Південному бульварі. Кажуть, вона не годиться для закладів культури. Скло і пластик з мордом від секонд-хенду, темно, не провітрюється, нема доступності для людей з обмеженими можливостями, невідома система опалення, тобто там маса проблем, які, ну, мабуть, це не найкраще приміщення взагалі для будь-якого закладу громадського, а тим більше не для бібліотеки чи для закладу культури. Управління культури кажуть, вже є згода від бібліотеки та Центру культури і туризму на обмін приміщень. Проте за певних умов. Власник будівлі на Південному бульварі має зробити там ремонт і закупити для закладів культури все необхідне обладнання і меблі. Крім того, площа нової будівлі більша, аніж на Незалежності, 12. Понад 10 років зверталися колеги мої з питанням збільшення площ, тому що площ не вистачало для обласної бібліотеки юнацтва, маленький зал читальний, маленький зал для книгозбірні. База потребує постійного вдосконалення, потрібні кошти на нові комп'ютери, на відповідну матеріальну базу, яких, на жаль, не вистачало. Друга сторона, як вона заявляла, тобто ініціатори, сказали, що вони повністю своїм коштом забезпечують капітальний ремонт приміщень. Згідно представлених пропозицій другої сторони, повністю забезпечують закупівлю обладнання, меблі, устаткування, стелажі, комп'ютери, принтери, сканери, тобто все те, що необхідно, всю матеріальну базу, нову абсолютно. І в такому випадку може бути теоретично обмін. Питання обміну приміщень ще мають доопрацювати. Коли саме його розглядатимуть на сесії, наразі невідомо. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.